Добрий день, шановні члени Ради, шановні гості, шановна доповідачка. Сьогодні 17 листопада 2023 року, зараз 14:00, розпочинається засідання спеціалізованої вчальної ради 1035-1919 Львівського національного університету імені Івана Франка з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Попадюк Ольги Богданівни на тему «Біциклічні розширення надгруп та їхні ендоморфізми», представлений на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань математика та статистика за спеціальністю 111 математика. Повідомлення про присутніх. Склад спеціалізованої вчальної ради 1935-1919 затверджений наказом ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Міністерство освіти і науки України 29 березня 2023 року, номер 6, кількості 5 осіб, а саме голова ради доктор фізико-математичних наук спеціальності номер 1 4 геометрії і топологія, професор завідувач кафедри алгебри топології та основ математики Львівського національного університету імені Івана Франка, професор Іван Тарасович, присутній території це я. Рецензенти. Кандидат фізико математичних наук зі спеціальності номер 1 4 геометрії і топології, доцент декан Українсько-математичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, Зоран Ігор Ясович, присутній в аудиторії. Кандидат фізико математичних наук зі спеціальності номер 1 6 алгебра та теорії чисел, доцент кафедри алгебри та теорії чисел математики Львівського національного університету імені Івана Франка, Мельник Івана Одеськіна, присутня в аудиторії. Опоненти. Доктор фізико-математичних наук, алгебра та теорії чисел, професор завідувач кафедри алгебри системного аналізу Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, Жучок Юрій Володимирович. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Чути? Все добре? Чути, видно, все дуже добре. Так, дякую. І доктор фізико-математичних наук зі спеціальності номер 1 4 геометрії історії, це кафедри алгебри та геометрії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Никіфорчина Олег Ростиславович, присутній у дитині. Отже, присутні усі 5 членів разової ради, з них 3 доктори фізико-математичних наук та 2 кандидати фізико-математичних наук за відповідною спеціальністю. Засідання Ради є правомочним. Повідомляю також, що ведеться відео і аудіозапис захисту дисертації, також відбувається трансляція захисту дисертації в режимі реального часу на офіційному веб-сайті Львівського національного університету імені Івана Франка. Відповідне посилання було розміщено на офіційному веб-сайті університету та доступне всім, хто бажає долучитися до перегляду захисту. Оголошується прилюдний захист дисертації Попадюк Ольги Богданівни на тему «Циклічне розширення надгруп та їхні ендоморфізми», представлений на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань математики та статистики за спеціальністю 111 математика. Згідно з поданою заявою здобувача, виклад основних положень дисертації до відповіді на запитання будуть надані державною мовою українською. Здобувачка подала у спецраду всі необхідні документи, вони відповідають встановленим вимогам, а саме заява щодо проведення її атестації, засвідчена копія першої сторінки паспорта громадянина України, засвідчена копія диплома магістра, витяг з наказу без урахування до аспірантури, академічна довідка про виконання освітньо-наукової програми, висновок наукового керівника, кандидата фізико-математичних наук, доцента алгебри топології та основ математики Львівського національного університету імені Івана Франка, старшого наукового співробітника, доцента Гутіка Олега Володимировича, висновок позитивний. Висновок про наукову новизну теоретичне та практичне значення результатів дисертації, підготовлених за підсумками публічної презентації дисертаційної роботи на засіданні кафедри алгебри топології та основ математики, висновок позитивний. Дисертація друкована при відправленні у листині. Закріплено копію наукової кваліфікації за послуги теми дисертації зазначеного відповідних даних відповідних додатків. Дисертація, ротація, рецензії та відгуки від рецензентів роботи та офіційних проєктів вчасно розміщені на сайті Львівського національного університету імені Івана Франка у рубриці «Наука спеціалізованої вчені ради». Дисертації, завершені в університеті за поданою адресою.
Чи є запитання до Голови Ради? Нема. Так, роздані проекти рішення всім. Так, дозвольте оголосити коротку інформацію про Зноворечку. Поподюк Ольга Богданівна, 16.09.96 року народження. Громадянка України, освіта повна вища. Народилася у місті Львів. У 2013 році закінчила Львівську середню загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 7 у 2017 році. Закінчила Львівський національний університет та здобула ступінь вищої освіти бакалавр за спеціальністю математика. У 2018 році закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка та здобула ступінь вищої освіти магістра спеціальністю математика. У 2019 року по вересні 2023 почалася в аспірантурі на кафедрі аудиторії та основ математики Львівського національного університету імені Франка, денна форма здобуття освіти. На даний момент працює асистентом кафедри теорії оптимальних процесів, кафедри кібербезпеки та кафедри топології та військової математики Львівського національного університету імені Івана Франка. Тобто це йде мова про три кафедри одразу, так? Є пропозиція встановити регламент виступу з доповідачем на 20 хвилин. Немає заперечень. Не вимкнув тоді слово Чи дякую, шановний пане голово. Доброго дня, шановні члени ради. Доброго дня, шановні учасники засідання, які присутні і в аудиторії, і присутні онлайн. Дозвольте мені запрезентувати результати мого дисертаційного дослідження на тему біциклічні розширення надпівгруп та їхній ендоморфізм. Коротко про структуру дисертації. Отже, дисертація складається з анотації українською та англійською мовами, вступу, трьох розділів, висновки, списку літератури та одного додатка. Об'єктами дослідження є біциклічне напівгрупове розширення BMFN початковими скінчальними інтервалами множини омега та інверсна напівгрупа і омега N контакт зі стрімкою у пуклих часткових порядкових ізоморфізмів лінійних порядкової множини омега рангу меншого рівного за N, а також їхня напівгрупа ендоморфізму. Предметом дослідження є алгебричні властивості даного біциклічного розширення та вище згаданої інверсної напівгрупи, їхніх напівгруп ендоморфізмів та компактні та близькі до них напівгрупові та трансляційно неперервні топології на згаданому біциклічному розширенні. Коротко розпочнемо із структур, які досліджувалися. Нехай лямбда – це довільний ненульовий кардинал. Через лямбда ми будемо визначати множину усіх часткових взаємно однозначних переформ цього кардинала лямбда з напівгруповою операцією, яка введена наступним чином, як ви бачите на слайді. Стосовно так визначеної операції, ця множина є інверсною напівгрупою, і ми її надаватимемо симетричним інверсним моноїдом або ж симетричною інверсною напівгрупою над кардиналом лямбда. Нехай будемо розглядати бієкції скінчального рангу, які є обмеженим деяким натуральним числом n. Зрозуміло, що така множина буде інверсною напівгрупою. Ця множина є ідеалом напівгрупи і лямбда. І напівгрупи і лямбда n ми будемо називати симетричною інверсною напівгрупою скінчальних перетворень рангу меншого рівного за n. Елементи цієї напівгрупи визначають як перестановка, де в першому рядку це є елементи області визначення, а в другому рядку це є елементи області значення. Також вводиться порожнє часткове відображення, яке є нулем і визначається через нуль жирне, і зрозуміло є нулем цієї напівгрупи. Множина всіх часткових порядкових ізоморфізмів між порядково опуклими підмножинами множини омеги в повній композиції часткових перетворень утворює інверсну піднапівгрупу симетричної інверсної напівгрупи і омеги над множиною невід'ємних цілих чисел. Цю напівгрупу ми будемо позначати як і омега конвекс зі стрілкою. Ми приймаємо, що перетин цієї напівгрупи і омега n це буде напівгрупа, яку ми називатимемо інверсною напівгрупою опуклих часткових порядкових ізоморфізмів на множині невід'ємних цілих чисел рангу меншого рівного за n. І будемо позначати як і омега n комплекс зі стрілкою.
Теорії напівгруп. Одною з важливих ролей відіграє біциклічний моноїд. Це є напівгрупа з одиницею, яка породжена двома елементами P та Q, зв'язаних умовою, що P Q дорівнює одиниці. Всі елементи цього біциклічного моноїду ми можемо зобразити у вигляді нескінченної таблиці, яку ви бачите на слайді. Напівгрупова операція визначається за наступною формулою на біциклічному моноїді. Розглянемо P омега, це є сім'я усіх підмножин множини невід'ємних цілих чисел. Для довільного елемента F цієї сім'ї та довільних чисел nn з омега ми покладемо наступну різницю, що n мінус n плюс f – це є множина таких чисел n мінус n плюс k, де k є елементом сім'ї F. Підсім'я F буде називатися омега замкненою в P омега, якщо ось такий перетин буде належати цій же ж підсім'ї F. Добре відомий факт, що біциклічний моноїд є ізоморфний на півгрупі, яка визначена на множині омега на омега, з напівгруповою операцією, яка визначається наступною формулою. Нехай B омега – це в нас біциклічний моноїд, як ми вище сказали, і F будемо розглядати омега замкнену під сім'ю з P омега. Тоді на множині B омега на F ми будемо визначати напівгрупову операцію крапочка наступним чином, як ось ви бачите на формулі. Якщо сім'я F є омега замкненою, то зрозуміло, що з так бачення напівгрупової операції множина B омега на F є напівгрупою. Так, якщо ми маємо ідеал, ми можемо профакторизувати цю напівгрупу так, і таким чином ми будемо визначати напівгрупу B омега F. У своїх дослідженнях я розглядала сім'ю FN, яка складається з порожньої множини та початкових скінченних інтервалів множини ОГР. Тобто FN, ви бачите, як визначається на слайді, так? Зрозуміло, що ця сім'я є омега замкненою, тому напівгрупа, тому, перепрошую, множина B омега на FN з операцією крапочка напівгруповою є напівгрупою, так? Її елементи – це є перші дві координати і J – це є невід'ємні цілі числа, так? І третій елемент – це є якраз наші початкові інтервали сім'ї FN. Через нуль жирки ми будемо визначати нуль даного біциклічного розширення. Розпочнемо з алгебраїчних властивостей цієї напівгрупи. Отже, ця напівгрупа буде інверсною. Інверсні елементи визначаються за наступною формулою, тобто нуль буде інверсний сам до себе, якщо не нульовий елемент, інверсний виписаний на слайді. Далі описані ідентифікатори на цій напівгрупі, і також описаний природний частковий порядок на напівграції, який легше зрозуміти на рисунку, який я згодом покажу, продемонструю. Також виписані означення максимального ідентифікатора та примітивного ідентифікатора. Ось схематично зображений природний частковий порядок на напівграції, так легше зрозуміти візуально цей природний частковий порядок. Також були описані відношення фіна, це є пункт 6-10, і варто звернути увагу, що для даної напівгрупи відношення D та J збігаються. Також описаний природній частковий порядок на всіх елементах цієї напівгрупи, і отже, як висновок, дана напівгрупа є нуль-ерунітарною інверсною напівгрупою. Також доведено такий факт, що напівгрупа B омега FN є ізоморфна інверсній напівгрупі опуклих порядку часткових ізоморфізмів з рангу меншого рівно за n плюс 1. І також доведено факт, що на напівгрупі B омега FN існують лише конгруенції різних. Досліджуючи топологізацію нашого біциклічного розширення, ми отримали факт, що на цій напівгрупі існує компактна гаусдорфо-трансляційно-непорядна топологія, і цей факт випливає безпосередньо із наведеного прикладу, який ви можете бачити. Наступна теорема описує близькість до компактних трансляційно-непорядних та один топологій на напівгрупі B омега FN. Далі описано
нарис алгебричної структури при топологічному замиканні напівгрупи БМФН та один напівтопологічний напівгрупі, яка дійсно діє як власно вхід на підгрупу. Зверху на слайді є означений ендоморфізм на напівгрупі опуклих порядкових часткових ізоморфізмів, множини омега, рангу меншого рівного за n. І наступна теорема нам дає описання ін'єктивних ендоморфізмів, а саме стверджує, що на цій інверсій напівгрупі існують ін'єктивні ендоморфізми лише такого вигляду, як ви можете бачити. Наступна теорема дає нам описання напівгрупи ін'єктивних ендоморфізмів інверсії напівгрупи і омега n понад зі стрілкою, а саме говорить, що вона буде ізоморфна напівгрупі омега з операції додавання. Зокрема, також доведено, що група автоморфізмів даної напівгрупи буде тривіальна, оскільки існує ізоморфізм між біциклічним розширенням омега fn та напівгрупою і омега n плюс 1 фонок зі стрілкою, то очевидно є наступний наслідок для біциклічного розширення. В ході дослідження ми також розглядали напівгрупу лямбда на лямбда матричних одиниць. Структуру цієї напівгрупи ви можете бачити на слайді. Напівгрупова операція на цій напівгрупі визначена за формулою, яку ви можете також бачити. І нижча теорема дає нам описання напівгрупи усіх ендоморфізмів напівгрупи лямбда на лямбда матричних одиниць. А саме стверджує, що напівгрупа усіх ендоморфізмів напівгрупи B лямбда є дисюнктним об'єднання напівгруп ін'єктивних ендоморфізмів напівгрупи B лямбда і анулюючих ендоморфізм напівгрупи усіх анулюючих ендоморфізмів напівгрупи B лямбда. Так, більше того, отримано факт, що напівгрупа ін'єктивних ендоморфізмів напівгрупи лямбда на лямбда матричних одиниць є напівгрупою з лівим спорадженням, а напівгрупа всіх анулюючих ендоморфізмів напівгрупи лямбда на лямбда матричних одиниць є мінімальним ідеалом напівгрупи усіх ендоморфізмів цієї напівгрупи, яка є напівгрупою з правим нульовим спорадженням. Далі надамо кілька позначень для напівгрупи цих ендоморфізмів напівгрупи і омега n понад зі стрілкою. Отже, через ендоморфізм з одиничкою ми будемо позначати ось таку множину, як ви бачите, та більше того, ця множина буде ідеалом в цій напівгрупі. Так, а через ендоморфізм зірочкою ми будемо відповідно позначати доповнення до цього ідеалу. Звісно, нагадаємо собі, що через омега з плюсом ми позначаємо адитивну напівгрупу множини невід'ємності лише чисел зі звичайним додаванням. Також означаємо ідеал і n для цієї напівгрупи. І приймемо, що через омега n з операцією плюс крапочка ми будемо позначати фактор напівгрупу омега плюс по ідеалу і n. Також через і омега 0 ми позначимо під множину прямого добутку напівгруп омега n мінус 1 з операцією плюс крапочкою і напівгрупа омега плюс. І зрозуміло, що ця множина нам буде ідеалом даного прямого добутку. Так, наступна теорема дає нам описання напівгрупи усіх ендоморфізмів, напівгрупи порядкових опуклових часткових ендоморфізмів, множини омега, рангу меншого рівного за n. І саме стверджує, що напівгрупа усіх ендоморфізмів цієї інверсії напівгрупи буде дисюнктним об'єднанням множини ендоморфізмів ендоморфізм зірочкою та ідеалу ендоморфізм 1, який ми означали швидше. Так, і наступна теорема нам дає вже повне описання з точністю до ідеалу. Так, отже, стверджує, що для довільного натурального числа n фактор напівгрупи усіх ендоморфізмів інверсії напівгрупи по ідеалу її буде ізоморфна фактор напівгрупа ліса, яку ви бачите на слайді. Коротко підвівши підсумки,
От цій дисертаційній роботі отримано наступні результати. Було описано алгебраїчні вмістимості біциклічного розширення, породженого скінченним інтервалом 0n. Зокрема, описано відношення Гріна на цій напівгрупі і доведено, що відношення Гріна D та J збігаються на цій напівгрупі. Також доведено, що напівгрупа B омега Fn буде ізоморфна напівгрупі опуклих часткових порядкових ізоморфізмів множини омега рангу меншого рівня за n плюс 1. Доведено, що на даному біциклічному розширенні існують лише конгруенції Ріса, описано близькі до компактних трансляційних неперервних селодин топології на даному біциклічному розширенні. Також описано наріст алгебричної структури при топомологічному замиканні інверсної напівгрупи і омега n плюс 1 помилок зі стрілкою та один напівтопологічний напівгрупі S, яка містить її власну під напівгрупу. Також описано напівгрупу ін'єктивних ендоморфізмів інверсної напівгрупи і омега n помилок зі стрілкою для довільних натуральних числа n більшого за 2. Зокрема, доведено, що напівгрупа ін'єктивних ендоморфізмів біциклічного розширення ізоморфна адитивні напівгрупи невід'ємних цілих чисел. Також було описано структуру напівгрупи усіх ендоморфізмів напівгрупи лямбда-лямбда матричних одиниць і описано структуру напівгрупи усіх ендоморфізмів напівгрупи і омега n планів зі стрілкою за модулем її ідеалу. Коротко ще про список публікацій за даною дисертації. Є три публікації, які видані в фахових виданнях України. Зокрема, один з них належить до другого кварталя за рейтингом відповідно Scopus та Web of Science. І щодо апробації матеріалів дисертації, результати були апробовані на двох міжнародних алгебраїчних конференціях, а також доповідалися на наукових семінарах кафедри алгебри, топології та основ математики Львівського національного університету. Дякую за увагу. Дякую, Ольга Богданівна. Чи є запитання до доповідача? Дуже важко прийшли. Так, і відповіді теж треба розуміти. Чи є запитання до голови ради? Оголошується виступ професійного опонента, доктора фізико-математичних наук, професора, завідувача кафедри алгебри та системного аналізу Державного значного національного університету імені Лесе Шевченка Шучка Юрія Володимировича. Прошу. Дякую. Представлена робота «Біциклічні розширення напівгруп та їхні ендоморфізми». Вона виконана на стриці теорії напівгруп та загальної топології. Одним з центральних понять, що тут вивчається в цій роботі, є поняття біциклічної напівгрупи, яке було запропоновано Ляпіним ще у 1946 році. Саме вивченню біциклічних розширень з точністю до ізоморфізму, опису їх напівгруп ендоморфізмів та певних взаємозв'язків з топології присвячено цю роботу. Ольга Богданівна досить добре виступила основні результати роботи, тому я вважаю, що враховуючи те, що відгуку моєму також про це зазначено, ми перейдемо далі за відгуком. Отже, якщо коротко, ці особисто для мене результати досить цікаві і також слід зазначити, що особисто для мене напівгрупи ендоморфізмів також представляють особистий інтерес, тому для мене ця робота є цікавою вдвійні, двічі. Далі, те, що стосується безпосередньо особистого внеску, хотів би відмітити, що особистий внесок здобувача у публікаціях, виконаних у співавторстві, чітко зазначений у вступі дисертації. Усі результати забезпечені строгими доведеннями. Також слід відмітити, що для отримання основних результатів автор використовує різні методи,
зокрема, як методи теорії напівгруп і загальної топології, так і на комбінаторні методи. Як було вже зазначено, публікації складаються з 5 найменувань, з них 3 статті, одна з яких опублікована у журналі, що має квартель Q2, відповідно до класифікації Simaga Journal on Country Rank. Далі, що стосується недоліків. Суттєвих недоліків у цій роботі немає. Є певні орфографічні або стилістичні неточності. Також можна відмітити, наприклад, на сторінці 33, коли визначався частковий порядок, так, відношення часткового порядку, тут краще було б зазначити квантар загальності, оскільки якщо у нас елементи x, y деякі, а не всі, то тоді ми не отримаємо те, що потрібно. На сторінці 35, де вводиться поняття в'язки, варто було б відмітити і інший термін для цього поняття – сполука. Зрозуміло, що ці недоліки та інші технічні неточності вносять переважно редакційний характер, жодним чином не знижують загальної позитивної оцінки роботи. Також слід відмітити, що результати роботи були вчасно та успішно опробовані на різних алгебраїчних конференціях та наукових семінарах. Крім того, так, я вважаю, що ці результати можуть бути використані науковими колективами різних університетів, у тому числі Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Вінницького національного технічного університету, Луганського національного університету імені Тараса Шевченка та інших закладів, дослідження яких пов'язані тим чи інакшим чином з теорією напівгруп або топологією. Як підсумок зазначено всього, що вище, вважаю, що представлена дисертація є завершеним науковим дослідженням, містить дійсно цікаві результати, нові цікаві з актуальних розділів теорії напівгруп. Відповідаю всім необхідним вимогам, що висуваються до подібних робіт. А її автор Ольга Богданівна Пападюк заслуговує на присудження їй ступеня доктора філософії за спеціальністю 1.1.1 математика. Дякую за увагу. Дякую, Віктор Володимирович. Слово для відповіді на зауваження від цієї. Дякую також, Юрію Володимировичу, за ретельно вичитану дисертацію, за ці зауваження. Абсолютно погоджуюся. Також особливо дякую за синонім до терміну в'язка сполука. Чи ви задоволені відповідь, шановний Віктор Володимирович? Так, так, звісно, да. А можна питання щодо сполуки, звідки це термінологія? Добре. Добре. Це було питання до сполуки, звідки така термінологія взялася? Погано чути було. Так, ну ми колись з Олегом Володимировичем про це говорили, так, ну не знаю, як склалося, Усенка Віталій Михайлович вживав термін сполука, і ми також для напівгруп ідемпотентів вживали саме цей термін. Добре, дякую. Тепер оголошується виступ офіційного опонента, доктора фізико-математичних наук, доцента, завідувача кафедри алгебри та геометрії Прикарпатського національного університету Василя Стефаника Никифорчина, Олега Ростиславовича. Я так сильно що, оскільки ситуація облікує мене, оскільки розширення потужних дітей дурофізмів, те, що не вирішення аналогічних властивостей топологізації вирішеного вирішеного розширення, випадку сім'ї F порожньою скінченка аналога. Тижні 25 групи, тобто пункти часткових ізоморфізмів лінійного підкові бережини, їх є наприклад ізоморфізмів. Це, звичайно, фактично це алгебра і теорія напівгруп, яка має частину своєї різних галузі.
Місто близьке, ще тому, що це з топологією теж нам зачіпається. І я не буду переховувати всі розміри дисертації, твердження. Це все є в моєму підгуку. Розумію так, що все-таки потреблені вони є цікавими, вони є красивими, балагантними. Це мені дуже подобається. Ну, і крім того всього, що я виписав оцінюю акуратність і ретельність дисертантки, і думаю, що я ніколи кілька одночасно. Отже, стосовно публікації, все надпубліковано належно і вчасно. Кожен колега вимога доручати дотримувати документу, але як належиться, треба якісь були зателеволіки, я старшу дозволу їх переговорити. Отже, ну, це було тут складно, тому що зробити вона якось так було логічно, але це не треба. Отже, які, на мою думку, зауваження можна довести до цієї дисертації? Ну, по-перше, означення 26 правда не є не означенням, а є таким довгим текстом півсторінки, в якому і комбіновані твердження означення, наприклад, перемішаного основу, там з того можна відфільтрувати означення, але це теж це не критично. Крім того, якщо означення слова очевидно, що це вже кожне означення. Далі, в теоремі 1.2.14 називає, я би казав метризовою, а не метризовою, так очевидно. В вступному розгляді оголошується, що ми вживаємо стіночку вправо і для відображень, а тим не менше скрізь у дисертації вживається для часткового відображення. Теж відмовити проблема, але тим не менше є. Ну, є деякі недичні і нечислені тривизм стилістичні недоліки, тут такі речення, які з А починаються, трапляються. Десь там якийсь ком бракує навколо якихось повстане зворотів, ну, не тривіальні, а не порівнятні, кого там було бути. Вищі тривизмою пишеться розлома про нереальні вищі. Це все завжди таке. Настільки критичне, загалом, робота оформлення і мова буде роботи, це цілком вивела в дисертації, тому особливо тут немало чого і чіпитися. Отже, підсумовуючи, робота є завершена цим дослідженням, яке має лише характер, вона тут потрібна самоскіну, приймає складні лісу складні і розлоги, і великі доведення, причому такі методи з антропології та антикомбінаторики. Отримано стати були викласені в теорію патологічній алгебрі. Вважаю, що за нове знову актуальністю обсягом практичним значенням. Дисертація складає вимоги на кожну мову з новою реалізаторою. І постановлю Ради міністрів України, а я автор підтримку з Ольгом це заслуговує дослідження інститутів у своїй філософії за спеціальністю 112 математика. Дякую, Олеже Ростиславе. Слово для відповіді на зауваження надається асистенту. Також дякую, Олеже Ростиславовичу, за ретельний аналіз, за вичитку тексту. Так, абсолютно зі всім погоджуюся. Олеже Ростиславовичу, за питання і за що послухати. Тепер оголошується виступ першого рецензента кандидата на фізико-математичного. Центра декана механіка запобіжних Петра Міського національного університету імені Важенка, прокурена і виїзду, паски Ліцензія на дисертацію вимоги Богдана Попадюк і циклічно розширена до півгрупи їхніх прошість. Ну, яке загальне враження про дисертаційну роботу Усадки Євгенка? І воно грунтується на тому, що вона аргументована там мета і цілі тематики, чітко сформульовані проблеми дослідження, а актуальність роботи викликає сумнів. У другому розділі досліджуються алгебраїчні властивості біциклічного напівгруппового розширення, яке позначалося там ФМФН, у випадку, коли сім'я ФМ породжена, ну, найпростішою множиною невід'ємних структурних чисел, тобто початковий проміжок. Основним результатом є теорема про ізоморфізм напівгрупи
ці розглянути Бен Омега FM, універсії на півгрупі опухлих часткових порядкових ізоморфізмів, лінійного порядкового множиних Омега, разом менше рівня N. Далі розглядається топологічні питання стосовно розглянуваного об'єкту. З одного боку, це і група B, Омега F, і відповідно група опухлих часткових порядкових ізоморфізмів. Ну, як правило, зрозуміло, що біциклічна напівгрупа це, можна сказати так, аналог попередженої групи, тої напівгрупи, і вона має жорстку властивість щодо тополізації з одного боку, а з другого боку, з того, що куди її можна вкласти в кращий об'єкт, тобто з хорошими тополічними властивостями. Виявляється, що для рівня трансляційної непереданої термін топології на P омега тау кожен генеровий елемент є напередок ізольованою точкою, а сама вона поповічно ізоморфна Олександрівській оптифікації від нескінченної звичайної межі. І в третьому розділі описано логічну структуру напівгрупи ендоморфізму. І усі отримані результати нові та мають строгі новини. Щодо публікації я підтримую опонентів, і вважаю, що належно, що вам опубліковано, я не буду реалізуватися, це було тільки що сказано. Щодо зауважень. Почалися дисертаційні дослідження загалом виконано достатньо високому рівні, можна вказати декілька зауважень. Але ми відмітимо, що зауваження відносяться до граматичних описів і не стосується доведень та математичної термінології, ніяк не впливають на якість самої дисертації. Вони перелічені, тут є 12 зауважень, деякі збігаються з тими, які були вказані опонентами. Ну, я відмічу, вони тут перелічені, там є тільки стосовно літератури. Ну, є описки. 35-та позиція в списку літератури, описано в назві статті. 66-та позиція в списку літератури зайвою є право, душка, після N і так далі. Ну, це дискутіє такі зауваження, але їх можна покращити, коли слово конкуренція пишеться з R, те, де R погляду вимовляти. Там треба було вживати конгруенція, а не конгруенція. І висновок наступний, що я вважаю, що за новизмою актуальності обсягу та практичних значень дисертації воно відповідає відповідним вимогам, перелічення і Погодюгова Даніна заслуговує присудження зі ступеня доктора філософії, а зі знань 11 математика та статистика зі спеціальності 111 математика. Дякую, Ігор. Я спочатку передаю слово для відповіді на зауваження надається. Добувайте, будь ласка. Дякую, Ігор Йосиповичу, за ретельну вичитку дисертації, за ці зауваження, так, особливо такі найменші, як кома, крапка, зайві дужки. Я дуже це ціную і все приймаю. Дякую. Ви задавали мені виступ. Так. Дякую. Оголошується виступ другого резидента, кандидата фізико-математичних наук, студента, доцента кафедри алгебри, топології та основ математики Львівського національного університету імені Івана Франка, медик Іван Берестів. Будь ласка, просто все хотіла зазначити, що теорія напівгруп перетворення, хоча була заснована ще понад 100 років тому, з перших днів свого існування отримала застосування в багатьох розділах математики, як от функціональний аналіз, диференціальне рівняння, топологія та інше. І на основі теорії напівгруп виникло багато нових напрямків прикладної математики, зокрема алгебрична теорія кодів та шиф. В алгебричній теорії напівгруп на самому початку, з самого початку існування ключову роль відігравав біциклічний моноїд.
І завдяки йому та його точним зображенням вдалося довести ряд ключових теорем і побудувати важливі напівгрупові розширення, такі як конструкції Брука та Брука-Рейлі, теорема Андерсена про цю комплексні напівгрупи та інші. В дисертаційній роботі Попадюк Оля Богданівна досліджує алгебраїчні властивості та топологізації біциклічного напівгрупового розширення Берленова FN, які є безпосереднім продовженням її досліджень разом з науковим керівником Олегом Гутіком. Зокрема, Гутіком і Михайловичем було запропоновано загальну конструкцію біциклічних розширень в омега-F з моделлю F омега-замкнених відложин в омега. Така конструкція дозволяє будувати багато різноманітних прикладів фронтальних комбінаторних і векторних напівгруп. Тому виникає природна задача описання напівгрупи Б-Омега-Ф та її напівгрупи ендоморфізму з кінченною порядковою буквою N-елементною множиною F-Омега. Таким чином, актуальність роботи дисертантки не викликає ніяких сумнівів. Дисертація має загальний обсяг 119 сторінок, складається з анотації вступу тих розділів, висновки, списку використаних джерел, тобто всі вимоги до формулі дисертації є виконані. Хотілося б зазначити, що також ці отримані результати нові, мають строї доведення, всі доведення викладені послідовно, логічно. Ці результати можуть бути використані в подальше дослідження в теорії напівгруп, топологічні алгебри, а також комп'ютерні алгебри. Хотілося б також відзначити сутність порушень академічної доброчесності в публікаціях та самій дисертації. Ну і, на мою думку, дисертація Ольги Богданівни Падюк на тему «Біциклічне розширення напівгруп та їх ендоморфізми» є завершеним науковим дослідженням, воно присвячене вивченню властивості біциклічної розширення В омега Н та інверсної напівгрупи І омега Н он з стрілкою. Робота містить важливі та актуальні наукові результати. В дисертації ці результати можуть в подальшому використовуватися в інших дослідженнях алгебри і топології. Ну і вважаю, що за новизною, актуальністю, обсягом та практичним значенням дисертація повністю відповідає вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії та наказу Міністерства освіти і науки України про затвердження вимог про оформлення дисертації. А її авторка заслуговує на присудження доктора, ступеня доктора філософії в галузі знань 11 математика і статистика за спеціальністю 111 математика. Добре, дякую. Дякую, Івану Вересіну, за високу оцінку моєї роботи. Погоджуюся зі всіма наданими рекомендаціями, вони тільки покращують цю роботу. Дякую. Дякую, Богдана, Івану Вересіну. Відповідь задоволена. Дякую. Так. Звернення інших осіб з оцінкою дисертації Попадюк Ольги Богданівни одразу не надходило. Тепер оголошується привселюдне обговорення дисертації. Участь в науковій дискусії повинні взяти усі члени разової ради, а також за бажанням присутніх на захисті фахівців. Так. Ну і за одною розумію, відкрите голосування має проводитися кожен член має відкрито висловити свою думку. Так, будь ласка. Нашого оголошується прилюдне обговорення. Опоненти рецензенти можуть ще раз підтвердити, що вони підтримують дисертацію. Я
не змінив свої думки. Ми з вами, я сподіваюся, що ми повинні дати, я сподіваюся, що ми повинні дати, Звичайно, що я не стосовно рецензії, але є пропозиція, оскільки там сім'я, це ФМ, повага запада, специфічна, таких сімей безліч, так що я хочу побажати вони продовжувати змінювати сім'ю. Дуже дякую. Пане Юрію, ви знаєте, у вас якісь... Так, я знов да, можу повторити, що мені сподобалась ця робота, результати нові, цікаві, тому, звісно, я підтримую цю роботу. Дякую. Тут є підсумку, значить, ці... Спецівці, як мінімум, керівник вже буде пізніше говорити, так не рекомендується. Але і не менше, будь ласка, шановні спеціальні спецівці, не знаю, про свого батька Інна. Володимирівна, скоріше, позитивно. Що, ми підтримуємо? Звідки на цим підтримуємо? Дякую, Миколай. Ну, на семінарі кафедральному я вже мала змогу почути результати. Також вважаю, що вони цікаві, хороші і вважаю в подальшому розвивати і змінювати сім'ю. І нарешті Христина. Але ми недавно захистилися. Так. По формі вам все підходить. Я буваю ось просто. Я тут ще теж в дискусії. Значить, ця тематика, вона мені дуже подобається, чесно кажучи. Значить, вона виправляє ту несправедливість в сфері математики, яка виникла в зв'язку з відомою радянською програмою Феліксу Кляйна, який спрямував розвиток математики. Ми зовсім певні, на якому ми повинні бути. Прийшли до того, що треба досліджувати саме групові властивості інваріантів геометрії та іншого бедра. От, а насправді життя підсовує зовсім інші приклади. І каже, що треба допомогти, як інверсно, як ми розуміємо. Тому що перетворення не обов'язкові, а глобальне. Перетворення в нашому житті локальне, і локальне перетворення – це єдине, що людина може змінити в цьому житті. Це зробити перетворення локальне. Це яке складається, кінець, це глобальне. Це все глобальне, як нам справді дуже правильно. І в нього справді зазначив особи розширення сім'ї. І це можна розуміти в найзмінніших контекстах. Я розумію буквально в сенсі. Подивіться на геометрію, все ж таки. Тобто там державницька програма Клейнова з геометрії пішла, і геометрія надачі черпає свої ж мотивації. Там багато, то все має дуже, дуже цікаво і потрібне. О, тобто я до того веду, що дисертація вона є актуальна, має великий потенціал. Ольга Борданівна показала високий клас, зробивши за короткий період, змінивши тематику, написавши дуже рано вичитано це. І спеціально для студентів отримує теж цю дисертаційну роботу. Є ще бажаючі долучитися до дискусії? Нема. Тому ми зараз по новому колу проводимо відкрите голосування. Тепер треба то саме повторити, що створювалося з твердженням, що підтримує дисертацію. Так розуміялося. Ось, ну, я собі дозволю першим підтримати. Тобто я офіційно підтримую присвоєння, відповідних присудження ступеня доктора філософії від відомлення. Будь ласка, пане Дмитрію. Знову далі треба сказати. Добре, ще раз тоді, да, офіційно. Підтверджуємо далі. Пападюк Ольга Богданівна заслуговує на присудження її ступеня доктора філософії за спеціальністю 1.1.1 математика. Дякую. Повезли, Станіславовичу, як перевозили.
Так, дякую, Юрій Рідес, хочу завтра і навести на це результатів відкритого голосування. Я оголошую підсумки. Рада приймає рішення про одноголосне рішення Ради про присутність студії доктора філософії. Його підтримали не менше ніж 4 члени разової ради, а саме рівно 5. От. Тепер продовжуємо обговорення проєкту рішення Ради про присутність студії доктора філософії розгляду всіх членів Ради на початку засідання. Будь ласка, ваші зауваження. Так, чи має хтось із членів разової ради окремо щодо дотримання здобувачем академічної доброчесності та щодо процедури захисту дисертації? Немає. І тому на підставі результатів відкритого голосування та прийнятого рішення спеціалізована вчена рада ДФ-35-19 Львівського національного університету імені Івана Франка присуджує Попадю Польську Богданівну ступінь доктора філософії з галузі знань про 11 математики та статистики за спеціальністю 111 математика. Прикінцеве слово здобувача надаю здобувачу. Дякую. Перш за все, хочу подякувати голові спеціалізованої разової ради, вам, професор Іванов, і не тільки за голосування на цій раді, а й особливо дякую за те, що свого часу не дозволили мені залишити наукові дослідження і зберегли мене в аспірантурі, що успішно завершилося цим захистом і представленням дисертаційних досліджень. Також дякую шановним опонентам та рецензентам за ретельний аналіз моєї роботи за приділений час, за всі зауваження, рекомендації. Справді вони тільки покращують і на майбутнє я обов'язково їх врахую. Та особливо дякую за гарне побажання і рекомендацію змінювати сім'ю. Це тільки справді розширить дослідження, обов'язково врахую. Також особливо я завдячую своєму науковому керівнику за підтримку, постановку задач, за всебічну допомогу. Дякую вам, Олег Володимирович, що завжди були поруч, мене штовхали, підтримували і прагну досягати більшого і більшого. Також хочу присвятити цю роботу моєму першому науковому керівнику світлій пам'яті професора Забарському Богдану Володимировичу, з яким я розпочинала свій шлях у аспірантурі і, на жаль, не змогла закінчити. Також дякую своїм науковим посестрам та братам за творення сприятливого наукового середовища для розвитку, підтримки. Ця доброзичлива атмосфера тільки сприяє більше досліджувати, більше ковирятися в різних тематиках. Також дякую сім'ї, друзям, колегам за неймовірну підтримку і розуміє мене. Дякую. Дякую. Ще подякуємо. Оголошення рада засідання оголосити офіційно завершене. Дякую всім. Вітаємо, Ольга Богданівна. І бажаю подальших наукових успіхів, і не тільки.